Місцеві вибори в окупованих районах Донбасу стануть можливі лише після того, як бойовики відмовляться від псевдовиборів, які вони призначили на 18 жовтня та 1 листопада. Про це президент Петро Порошенко заявив на нараді з представником України у тристоронній контактній групі з регулювання ситуації на Донбасі Леонідом Кучмою та представниками в підгрупах. А ще доручив роз'яснити суть змін до Конституції, які стосуються децентралізації влади в країні. Ці зміни, а також закон про місцеве самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, повністю відповідають зобов'язанням України за Мінськими угодами, наголосив президент.